Пані та пане, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я попереджаю одразу. Це відео пише людина, котра завжди була у дикому захваті від прозорої або навіть просто симульовано прозорої техніки. Ну, тобто, Xiaomi Mi 9, Nothing Phone, усі скіни D-Brand. У мене був скін на Samsung Galaxy Note 20 Ultra. І ось Powerbank. Є Crystal 24 мАч на 100 Вт, котрий вже за зовнішність від мене отримує 10 із 10. І попереджаю одразу, це буде не єдина десятка у його заліковій книжці. Перед тим, як продовжити, чому його зараз немає у мене на столі або навіть у руці, бо він живить мою камеру. Про це у мене буде окремий матеріал на каналі Dan Blendaman. Посилання, якщо я не забуду, буде у описі під даним відео. Далі йде ціна. Коштує Crystal орієнтовно 100 баксів, плюс-мінус декілька сот гривень, що виводить його, зрозуміло, на рівень преміум-моделей, і багатьом він вже буде менш цікавий. І дуже-дуже дарма. У коробці, окрім самого пауербанку, знаходиться жовтий кабель Type-C в Type-C довжиною 100 см, септо 1 метр, і котрий підтримує 100 Вт, звичайно ж, а також інструкції по експлуатації та захисний мішочок для транспортування. Останній, що прикольно, містить карман на липучці під той самий кабель. Візуально, я вже розповів, ту є Crystal 24 ампер-години на 100 Вт, мені абсолютно по кайфу. Однак скажу, що це не патентована і навіть не унікальна фішка, бо перші пауербанки такого зовнішнього формату з'явились іще до війни. І більшість із них сильно ускладнені, скажімо так. Мають більше фішок, у тому числі роз'єм DC 5.5, але і коштують відчутно більше. Модель від Tuye має всього два роз'єми – USB Type-C і USB Type-A. Однак Type-C підтримує до 65 Вт на отримання, до 100 Вт на віддачу, а USB Type-A може віддавати до 22,5 Вт. Що мене досі трішки дивує, бо Type-A, по ідеї, не повинен підтримувати більше 15 Вт потужності, згідно офіційним специфікаціям. Але у китайців специфікації свої, тому, як то кажуть, ось до. З приємностей відмічу LED-дисплей, що показує процент заряду, а також індикатор швидкої зарядки або розрядки. А на торці знизу розписані всі комбінації вольтажу-амперажу. Власне, при одночасному використанні обох роз'ємів максимум потужності складає 65 плюс 22,5 Вт. Тобто не 100 разом, трошечки менше. Тут також додам не по сценарію, але кнопка, котра знаходиться на павербанку, при подвійному, якщо я не помиляюсь, натисненні, вмикає режим дуже-дуже слабкої повільної зарядки. Нюанс у тому, що навіть з коробки, і я про це далі скажу, але кажу зараз, щоб ви зафіксували це у голові. Навіть з коробки Powerbank здатен заряджати дуже-дуже малопотужні пристрої, включаючи навушники, котрі потребують 5 Вт. Ємність Tuye Crystal складає 24 мАч або 88 Вт на годину. Останнє пишеться лише у деяких магазинах. І про це нічого не сказано ані в інструкції, ані на Powerbank'у, ані у коробці, на коробці. Про що там сказано? Про захисти від перезаряду, перегріву, короткого замикання та надмірного розряду. Витривалість заявлена до 300 циклів перезаряду, а гарантія – 1 рік. Серед корисних цікавинок відзначаю, що завдяки прозорому пластику бачимо усі 8 літій-полімерних акумуляторів формату 18650. Про деталі цих акумуляторів я кажу у текстовому матеріалі по посиланню у описі під відео. Але скажу, що це не акумулятори Samsung. Ну і так, нагадую, що Powerbank може заряджати малопотужні пристрої по типу TWS гарнітур. Це дуже важливо, тому я нагадую про це двічі по суті. Бо у минулих оглядах я казав, що не всі Powerbank'і можуть заряджати, скажімо, навушники Huawei FreeLace Pro, не вимикаючись кожні 20 секунд. Але Tuye Crystal до таких не відноситься, він таке робити може. Втім, це актуально лише для Type-C.
Type-C, бо при заряджанні від Type-A малопотужні пристрої не отримують живильні ампери довше 10 секунд. Також підтримка скрізного заряджання або Pass-Through відсутня повністю. Щодо ємності додам, при потужності загалом 88 ампер-годин, цього має вистачити, щоб, наприклад, подвоїти життя навіть ігровому ноутбуку класу Asus ROG Strix S15 або навіть Flow X13. Про смартфони та ультрабуки я взагалі мовчу. Чим більш енергоефективний пристрій, тим довше він від 100-ваттного пауербанку проживе. І портативним його назвати дуже навіть можна. То є Crystal не карманний, але у рюкзак входить без проблем. 44x145x57 мм, маса 550 грамів. Це не найлегший з моїх особисто високопотужних банків. У мене є модель на 50 грамів легша, але і коштує вона, вибачте, удвічі більше при однаковій ємності. Найбільшим недоліком пауербанка я відмічаю, як не дивно, інструкцію, хоча її і обіцяли поправити найближчим часом. Є неточності у перекладі, і повністю правильна інформація є лише англійською, наприклад, про зарядку. Через блок живлення на кшталт ту є GAN 65 Ватт, заряд набирається дуже швидко, 1.5 години максимум, і у вас повністю заряджений пауербанк, що дуже-дуже круто. Взагалі у Tuye присутня досить велика кількість самих різноманітних аксесуарів для зарядки. Tuye GAN 65 Ватт, наприклад, має два Type-C, один Type-A, і на всі три конектори якраз 65 Ватт і видає. Ну або Tuye Wireless 10 Ампер-годин, потужністю 20 Ватт, котрий цікавий співвідношенням ціни до універсальності. Так, безумовно, ємність всього 10 ампер-годин, тобто 10 тисяч міліампер-годин. Але є два Type-A, один Type-C, мікро-USB, а також бездротова зарядка Qi на 15 Вт і підтримка Apple MagSafe. І рекомендована його вартість до 1000 гривень. І що мене здивувало найбільше, вихід Type-C дає 15 Вт максимум, а один із Type-A – 22,5. Також я готую цілий окремий огляд аварійних пауербанків Tuye, під сонячні батареї, збудованими ліхтариками та вологозахистом. Вологозахистом, бо офіційно він не заявлений. А саме Tuye Crystal 24 мАч на 100 Вт у мене буде слугувати, як я вже сказав, у якості акумулятора під камеру. Про це і не тільки про це я розповім у окремому відео. Посилання на канал, де відео це вийде, буде у описі під даним відео, якщо знову ж таки не забуду. Ну а підсумки наступні. За свої гроші цей пауербанк, звичайно, топ. Мені хотілося б ще декілька фішок та можливостей, однак я розумію, що настільки універсальний пауербанк знайти буде важко. Тому так, Tuye Crystal я рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, чи корисним вам буде пауербанк, котрий здатен заряджати ноутбуки. Чи є у вас хоча б якісь пристрої, котрий може отримувати заряд на швидкості 100 Вт. У мене є і немало. Тому я ці пауербанки дуже сильно поважаю. А от ви пишіть і не соромтесь. Також я, звичайно ж, виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE600. Посилання на цей магазин або на огляд цього мікрофону буде у описі під даним відео також. Обов'язково перейдіть і ознайомтесь, це дуже сильно нам допомагає, дуже сильно нас підтримує. З вас також подобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, в принципі, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. Ну а з вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та будьте здорові!